Мандату довіри, що ви отримали від, скажімо так, українського народу. Мова буде йти зараз про пана Кособуцького, який перекрас з однієї влади на іншу. Ми зараз хочемо показати його протиправні дії, проти його злочини, що він творив при попередній владі. Почнемо з першого. Диплом пана Кособуцького ліповий. Це міліція зробила запит, відповідь від вищої освіти немає. Друге. Покажу вам від 15 підприємців, 6 рішень судів щодо його шахрайських дій. Це вже які вступили в силу. В чому суть його злочинів? Будучи головою бюджетної комісії області, як ви кажете зараз при колишньому режиму, він, наприклад, по Костопільському районі із 40 тендерів, 38 його. Вдумайтесь, людина, фірма не має будівельної ліцензії. Фірма не має жодного будівельника. Фірма не має взагалі ні одної найманої особи. Жодної одиниці техніки. Виграла 38 тендерів. В чому суть шахрайських дій? Гроші, які держави приходили, вони йшли на інфобусервіс, яким володіє його жінка. Володіла. Вже зараз вони підготували фірму до банкрутства, вже попередили не першу фірму підготували до банкрутства. Гроші йшли з держави на інфобусервіс, з інфобусервіса далі йшли на фірму ДОК, де він власник особисто. В чому суть ще шахрайських дій? Рік назад пан Кособуцький зробив фірму «Фантом». Вона виписалася з Костопіля, виписалася в Києві. Ні там її немає. Ми звернені, куди не можемо написати, її не існує. Я вибачаюсь, можна, якщо ви тут все розкажете, є представники прохолованих органів? Я хочу наголосити, часу йде кримінальна справа. Три місяці нам кажуть такий приклад. Три місяці прокуратура витребовує справу, ложить під сукно, нічого не робить. Ми ходимо, п'ємо стіну. В чому ще суть його протиправних дій була слабухові нашого? В жовтні-листопаді минулого року пан Кособуцький звертається на нас підприємців, які мають рішення суду, щодо перевірки нашої діяльності. В кругу, міліцію, правоохоронні органи і каже, що ми робимо протиправні дії. Ми державних замовлень не маємо. Ми не робили. Чому нас перевіряти, а не пана Кособуцького? Три дні назад ми виступали перед поважними особами депутатами на президії. Але після цієї президії пан Кособуцький взяв собі наголос і пішов в міліцію, що давайте розбити розборку, чому на нього перевірка і всіх позвіняє. Це ж річ про правоохоронні органи. Куди нам іти звертатися, що дійшло свідчення? Дослухайте до кінця. Я вибачаюсь. Дивіться, тут, якщо ми насправді... Кособуцький Олексій Михайлович, давайте Кособуцькому Олексію Михайловичу. Можна пропозицію? Ми просили на президії вашій відсторонити його від голови бюджетної комісії області і зняти з президії, будь ласка. Депутатом хай буде, але, будь ласка, має бути порядний його керувати. Давайте Кособуцькому Олексію Миколаєвичу дамо слово. Стосовно цього. Ну, будь ласка, давайте, я вибачаюсь, там. Я розумію, але є якісь є процедури. Шановні депутати, я звертаюся від Костопільська Майдану. Це ваша честь, ваша совість, якщо ми бачимо сьогодні в президії цього чоловіка. Депутат вибрали народ, не вибирає, хай дивиться. Але що сьогодні? Звертається з підприємців до нас, до промсектора, каже, ми не маємо чим платити за зарплату. Державне підприємство Костопіль Комунсервіс сьогодні 2 місяці не отримує зарплату по його ж вині. Ви маєте чоловік, який сидить сьогодні біля нового обраного голови обласної ради, і він далі буде проходити. Я вибачаюсь, дивіться, я поясню вам, можливо, ви не розумієте, да, як формується президія. В президію входять всі голови комісії, голови фракцій. Ви що, це вам для інформації. Відповідно, щоб ви на голову зараз там не перевірили щось, да? Біля мене є тільки голова обласної державної адміністрації. Інформацію отримуємо, але повернути кошти він обв'язаний. Працівникам, які сьогодні я маю отримав, щоб він отримав заробітну плату. Це є перше чергове питання, що за нього запитати і повинен. Давайте про нього запитаємо. Україні. Шановна громада. Ніби прийшла нова влада. Ніби щось має відбуватися в країні. Але ми вже забули за те, що сьогодні в Криму там відбувається, правда?
Хто провокував, я знаю, хто провокував. Я раз ті, що провокували, вони зараз прийшли і тихо сидять, нібито підтримуючи нову владу. А давайте я хочу нагадати, чому люди вийшли на Майдан. Вони вийшли на Майдан для того, щоб змінити систему влади, а не людей при владі, вас. І вони вийшли проілюструвати всю владу, починаючи зверху до низу. Але, на жаль, і в нашій області, і в всій Україні повертаємося до 2004 року, але ще в гіршому варіанті. Скажіть, яку роль сьогодні будуть відігравати обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації? Яку? З тими ж самими повноваженнями згадайте 2005 рік. Оті люди, які прийшли до влади, займалися точно такими ж самими речами. І програли в першу чергу українці в 2010 році. Тому я дуже вас би попросив. Система влади має бути змінена. Є пропозиція. Правий сектор говорить зараз чітко. Ми не йдемо в цю владу по одній причині. Ми не хочемо пустити, ми не те, що, не те, що боїмося. У нас є проєкт зміни системи влади. І система запрацює не для кишень окремих олігархів, а на весь український народ. А друга річ, яку ми зараз будемо робити, ми не будемо приймати участь в реєстраційних комітетах, які будуть працювати при обласних державних адміністраціях, при обласних радах. Ми самі будемо реєструвати владу і будемо так, як оці хлопці, приходити в зали і говорити, хто прийшов у владу. І що хтось думає, що комусь вдасться закриватися? Не вдасться. Всі заслуги тих чиновників, які були, які вже зараз стали такими грайливими практично з усіма, хочуть знову залишитися на своїх посадах. Якщо ми, то провести тих людей, які будуть на них працювати. Я заявляю, не вийде. Час ваш іде, завершується. Через три місяці, я думаю, досить багато відбудеться змін. Але найголовніше, ще хочу застерегти. Правий сектор чітко говорить, що ми не складемо зброю до того часу, поки російські окупанти перебуватимуть в Криму. Крим – невід'ємна частина української землі. Пам'ятаємо про це. Слава Україні! Я вдячний випадку, так, можливо, чи долі, що вона так сьогоднішня увага концентрується саме на мені в такий час. І, можливо, той перший, по якому пройде реєстраційний механізм, я повністю погоджуюся за двома роками, я навіть це сприймаю. Дам відповіді буквально на декілька запитань коротко. Чи має особисті відношення до рік і взагалі капітальних будівництв в Костопільському районі? Однозначно має. Причому саме безпосередньо, тому що Косовицький перевіряв 3 роки, 4 і буде перевіряти далі. На жаль, ті люди, які намагаються сьогодні влаштувати нам цей концерт, ну, можливо, вони не розуміють, що обставини змінилися і час змінився. Я не буду навіть нічого заперечувати. Я перше зараз наполягаю на тому, що по першому, я зараз роблюся як заяву, як депутат обласної ради, як тій людині, яка контролює бюджет області, як тій людині, яка контролює те, що відбувається в Костопільському районі, абсолютно прозоро, абсолютно відкрито, безпристрасно були проведені всі перевірки, які хочуть ці люди, я не знаю, які завгодно, будь-які інші. І пропоную мені це зробити, тому що дійсно в нових обставинах, в новому часі. Ну, ніхто не має за собою гріха, не має боятися, що це може бути публічно обговорено і дана оцінка його дії. Дякую за увагу. Поігору Богдан Михайлович, просто. Ви знаєте, пан Косовицький дуже сміливий чоловік. Поясніть, які